У Дніпропетровську декомунізують світлофори. Голос згори, який дозволяє або забороняє пішоходам переходити дорогу, тепер буде враховувати перейменування. Замінюють озвучку на перехрестях з вулицями, які потрапили під дію закону про декомунізацію. Перехід через проспект газети «Правда» дозволено. Це нам дають послухати попередні записи, що їх і будуть замінювати. Після перейменування вулиці проспектів здогадалися переозвучити світлофори. У Дніпродорсервісі цим займається Володимир Саватієв. Саме його голос ми чуємо на перехрестях. Хоча основна робота чоловіка – інженер-електронщик. Забороняється перехід через Слобожанський проспект. Років 7 тому у комунальному підприємстві вирішили зекономити і не замовляти начітку у професіоналів-дикторів. Попросили Володимира і, як кажуть, понеслося. Тепер він за сумісництвом ще й світлофорний диктор. Голос його лунає майже на 60 перехрестях міста. Зараз мало не всі переозвучують, бо змінилися назви вулиць. Озвучено вже, я вже не пам'ятаю, скільки там, 9 перекрестків, ну, наговорено, як би на всі вже є, заготовка є. Тобто остановка тільки за тим, щоб виїхати і встановити це непосередньо на перекрестках. Заміна звукового треку не складна. Це роблять за допомогою ноутбуку та USB-дроту. Щоправда, підключатися потрібно до кожного світлофора окремо. Запис Володимир сьогодні зробив, ви бачили процес. Я перенес на ноутбук, а потім зробив запис. І тепер нове названня вулиці. Слобожанський проспект дозволено. Так без вимикання світлофорів поступово замінюють озвучку. Впродовж робочого дня можуть пройтися по всій вулиці. Далі будемо поетапно діяти і до кінця місяця ми переозвучимо всі 58 об'єктів. Сергій Філіпов, Андрій Райський. Новини 9 каналу.